продовжимо другий відділ концерту. Кевін Ренквіст. Врятуй мене, стресований. Thank you.
Thank you. This piece was written by a female Swedish composer called Karin Lenqvist. Karin Lenqvist, це ім'я відомої шведської композитора, відомого шведського композитора, що написала цю п'єсу, яка називалася «Врятуйте мене з трясовини». The piece was about two different kind of calling. One was calling very, very sharp and loud to a far distance. The other kind of calling was a calling inside. Ця п'єса складається з двох типів закликів чи покликів. Перший заклик має зовнішній характер. Він спрямований у далечину, у простір. Він голосний і потужний. А інший заклик більш камерний. Він внутрішній характер має, спрямований до серця. The inspiration for this piece is a kind of singing technique that some women in Sweden learned. Натхнення, чарівність цього виконання полягає у особливому, унікальній манері спів. І ця манера вивчається шведськими жінками, можна сказати, з дитинства. The singing technique is called kulning. І ця техніка виконання називається кюльнінг. They used this kind of singing technique when they were guarding the cows. They had brought the cows with them into the mountains so they didn't have to eat from the food that they produced with the farm. They took the cow with them up to the forest and lived there for a month and let the cows go into the forest. Yeah, and when they wanted the cow to come back, they called this with this kind of voice. It could be heard for maybe 20 kilometers. Ця манера виконання чи техніка кюльнінг використовувалася та зараз використовується для того, щоб робити сигнал, звуковий сигнал для корів, які знаходяться на пасовищі і потім їх закликають тим звуком повернутися в гори. І цим звуком їх закликають повернутися додому, назад додому. We will now continue to play a piece by another Swedish composer called Nils Lindberg. Nils Lindberg – це ім'я іншого шведського композитора, музику якого ви зараз будете слухати. And he is also a jazz piano player. Він виконує джазову музику на фортепіано. And he is also a composer, and when he is composing music, he loves to take this kind of folkloristic music from Sweden and mix it with a bit of jazz and a bit of classical music. Його манера написання п'єс чи творів полягає в тому, в об'єднанні фольклорної музики, народної музики і сучасної музики, і, наприклад, джазової. And the piece is called Tone Eriks Visa. І ця п'єса, яку зараз почуєте, називається «Маленька пісенька від Тура Ерікса». Thank you.
Thank you. Okay. We will now continue to play music in the folkloristic spirit from Sweden. Зараз ми продовжуємо виконувати музику у фольклорному дусі. We have a friend whose name is Anders Emilsson. У нас є друг, звати його Андрес Емільсон. And he has written a suite with the 18 different movements. Він написав сюїту. В ній є 18 частин. Containing short pieces of folk music, folkloristic music from different parts of Sweden. І там є коротенькі п'єси, які використовують фольклорні мотиви і відображають різні частини, різні регіони Швеції. And Sweden is a very long country on the map, if you have seen it. Як ми знаємо на карті, Швеція виглядає довгою країною, вертикально розташованою. So the people who lived in the north, for many, many years, they didn't have any contact at all with the people in the south. І люди, які мешкають на півночі, можливо, не мають жодних контактів з тими, хто живе на півдні. So therefore the music is very different from different parts of Sweden. Через це музика на півдні, на півночі і в інших регіонах Швеції різна. We would like now to play five different movements from this suite. І з цієї сюїти ми будемо виконувати п'ять різних за характером частин. The folkloristic music in Sweden was the main purpose, in a way, was to be able to dance to the music. Народна музика в Швеції переважно для того виконується, щоб люди мали можливість танцювати. The first movement is a very special movement. Перша частина особлива. It's music from the people called the Sami people in the north of Sweden. Це музика для тих мешканців Швеції, які є на півночі. І називається вона Самі. Люди з регіону Самі. They are living high up in the mountains, having reindeers and living like they used to do for a thousand years ago. Там живуть тисячі років і в тих регіонах, де можна зустріти оленів, диких оленів. And they have a special way of singing called yoik. І в них спеціальна манера, особлива манера виконання пісень, називається yoik. And the first movement is four different songs put together to work in the same time. І своєрідність тої першої частини в тому, що там буде чотири різних пісні, які одночасно звучать і одночасно з'єднуються. And the four other movements is more like normal Swedish folk music. А наступні чотири частини – це звичайна шведська музика, яку часто можна почути в Швеції. We hope you will like it. І ми сподіваємося, що вам вона сподобається. Thank you.
Have you heard some, some Swedish music from the folkloristic tradition? Отже, ви чули шведську музику фольклорні інтерпретації, традиції. And before presenting the next piece, that will also be the last piece of the program. Але перед тим, як запропонувати вашій увазі нашу останню музичну річ, і це буде завершити нашу програму, then I would like to present my fellow colleagues here on stage. Я хотів представити моїх колег, які зараз знаходяться поруч зі мною. We have playing the baritone saxophone, the biggest saxophone. We have Lynn Persson. Playing the tenor saxophone is Matthias Carlsen Bjørnstad. Saxophone tenor. On the alto saxophone, we have Martin Eriksson. Martin Eriksson. And me playing the soprano saxophone is Johannes Torell. And together we form the Nordic Saxophone Quartet. І разом ми утворюємо скандинавський квартет саксофоністів. As I said already in the first presentation of this concert, it is a great honor for us to be here in Ukraine and in Lutsk to celebrate this day with you, playing this concert, and it's very, very inspiring to see so many in the audience and such an enthusiastic and interested audience. It's for us very, very, very nice. Thank you. Як я вже казав, для нас це велика честь бути серед вас, перед вами, виступати перед вами. Для нас це ми надзвичайно позитивно вражені вашою реакцією, тим, що так багато слухачів в залі, і він каже, що глядачі надзвичайні. І для нас це зворушливо, дуже зворушливо. Said that this is the first concert of the tour we make with the Nordic Saxophone Quartet, playing tonight in Lutsk, tomorrow in Zhytomyr, in Kiev, and Lviv. Це перший, як я вже казав на своїй першій презентації, це перша наша турне. Турне в складі скандинавського квартету саксофоністів. Це в програмі у нас відвідування Луцька, звичайно, і потім Житомир, потім Львів. And we are very thankful for the people who have helped us with creating this tour with the Philharmonic. Ми надзвичайно вдячні всім тим, хто сприяв, організував наші гастролі з боку філармонії Волинської. We had earlier today a press conference at the radio. Сьогодні у нас була прес-конференція на радіо і телевізійній компанії. We also had a workshop at the college, the music college here in Lutsk. Ми також організували майстер-клас музичному училищі Луцьку. And it was very inspiring to meet all the students and listen to some students playing. It was such a pleasure to share this moment with the up-and-coming musicians. І ми надзвичайно вражені тим, як виконували музику молоді майбутні і обіцяючи музиканти. It is also, as I said, the beginning of a collaboration between the Nordic Saxophone Quartet and especially two Ukrainian composers. Я вже згадував про те, що ми задоволені нашою плідною співпрацею нашого квартету і українськими композиторами. You've already heard the music of Carmela Cepkoyenko.
Ви вже чули музику Кармели Цеплігенка? But I think the person who has been most guilty of bringing us to Ukraine, if I can use that term, is our good friend, a good colleague and composer Володимир Рунчак. Але людина, якому ми дуже зобов'язані і вдячні за те, що він, дозвольте мені вжити слово в лапках, завинив перед нами в тому, що він нас запросив на цей чудовий турне, це Володимир Рунчак. Volodymyr is not only a very nice man, very good friend of ours, a great conductor, but he's also a brilliant composer. Він, Володимир Рунчак, не лише друг, не лише колега, не лише талановитий композитор, але і диригент. Не лише диригент, але ще і композитор. And we are very proud to finish this concert by playing his piece Contra Spem Spero. І ми пишаємось тим, що ми завершуємо цей концерт виконанням саме п'єси, яку створив Володимир Рунчак. Contra Spem Spero. So with this piece we bid you farewell and I hope you've had a very nice evening. We certainly had a great evening standing here playing with you. І з цією п'єсою ми завершуємо наш виступ перед вами, кажемо вам до побачення, і для нас це була велике задоволення стояти і виконувати музику.